Руки длинные, да? Да, вот это на длиннище это просто. Децентралізація – це така річ, яка розкривається протягом багатьох десятиріч. Більшість питань вирішувалися самими громадами без державної влади. Ініціативи знизу, вони будуть більш услышані. Та громада буде успішною, де будуть більш активні жителі і організації громадянського спільноти. Іде сварки, це нормально. Черкаси сваряться з президентом, Дніпро свариться з президентом. То, що багаті стануть багатші, це однозначно об'єднання. Не зря не об'єднились. Я Юлія Каплан. Я работаю в Национальном институте стратегических исследований и одновременно в общественной организации «Фабрика мысли Донбасс». Павло Остапенко, эксперт территориального развития и местного самоуправления. Володимир Красаперов, глава правления громадской организации «Сильні громади». Працюємо на сході країни. Саботаж Артем, имею большой опыт в органах, работы в органах местного самоуправления. Що Україна 300 років знаходилася в окупаційній євразійській системі, де не існувало місцеве самоврядування, і громадам було запропоновано добровільно, тобто самим вільно визначати в тих рамках, які вони хочуть, створити свою громаду. І я би просто переформулював це визначення. Так, була частина громад і їх значна частина, які потім, не скориставшись своїм шансом того, щоб добровільно сформувати громаду, були вже сформовані в рамках громад доволі таким командно-адміністративним шляхом. Але я би просто би це визначення сказав би так, що не всі громади схотіли створити громаду добровільно. От я б так би визначив це послання. Хтось когось змушував чи не змушував, є просто реалії, в яких Україна мала йти до вільного західного світу, децентралізованого, яке краще, по суті, встановлює врядування. Ось, і хтось з громад по якимось внутрішнім причинам не схотів, не зміг використати цей шанс, щоб добровільно собі створити громаду. Даже, то есть, если мы берем одну громаду, где люди хотели бы что-то создать или куда-то присоединиться, допустим, создать объединенную территориальную громаду, то не все в этой громаде жители, ну, могут поддерживать эту идею. То есть если бы люди были информированы больше, что их ожидает, для чего это делается, возможно, большая часть жителей громад и поддерживали бы, да, и что-то бы делали. Но ну, в силу там, определенной своей занятости они ну, не знают и не будут разбираться в этом сами. А коммуникационных компаний, информационных, таких образовательных, адвокационных, их крайне мало. Громады, которые создавались, особенно на уровне села, поселка, то есть такие маленькие точки на картах, они очень пугались и боялись раствориться в чем-то большом. И категорически многие поселковые или сельские советы боялись примыкать к большим городам, потому что бытовало мнение, что города их поглотят, их забудут, и их разорвут и так далее. На самом деле для городов, для точек экономического роста это была бы возможность расширить и поднимать эти маленькие громады на совершенно другой уровень, используя как возможности территории, села, поселка, так и возможности привлечения туда инвестиций. Чаще всего районы, у которых были взаимосвязи с поселковыми громадами, с селами, с управлением сел, были налажены связи и контакты, поэтому они таким образом и сподвигали в нужное себе русло формирования громад. Логично было бы формирование громад – это самодостаточность каждой громады. Но у нас объединялись сильные с сильными, а слабые объединялись со слабыми, потому что, ну а куда же деваться, мы бедные и несчастные. И получается перекос, что сильные не подтягивают более слабых финансово, в финансовой точке зрения, в кадровой точке, с кадровой точки зрения. К сожалению, рядовой человек на селе, он абсолютно не понимал, что происходит. Он не участвовал в этом процессе, потому что участвовать в том, что не понимаешь,
и абсурдно, и неправильно, и преступно. Поэтому селяне самоустранились от этого, от решения этого вопроса и положились на руководство села. Ну, типа, они больше знают, они больше понимают. И, к сожалению, вот маймут еще маймут. Вот. Но то, что произошло вот это объединение громад, это правильно и это хорошо. Но то, что государство абсолютно халатно к этому отнеслось и не донесло информацию до человека, к сожалению, это уже факт. Це був якби наступний етап адміністративний. Тобто перший етап децентралізації і добровільного об'єднання. Ну, власне, він був добровільний. На це виділено було фактично 5 років. Якщо ми говоримо про Донецьку область, 14 громад в Донецькій області. Всього затверджено на всю територію 66, на підконтрольній зараз території 46. Тобто 20 на непідконтрольній також затверджених. Тобто якщо ми говоримо, що всього 66, але було 14, то явно це не всі. Ну я якби в тому плані і, звісно, не міг сісти, тому що я знав, що ну, якби, цей фактаж. І, звісно, у нас, ну, якщо говоримо про Донецьку область, там відсоток тих, які були утворені до адміністративного етапу об'єднання, ну, там незначний, це скільки там, до 20% виходить. Децентралізація – це така річ, яка розкривається протягом багатьох десятиріч, напевно. І другий момент – так само ідея, що селяни долучаться ось на першому етапі. Так само трошки є для мене фантастичною, але що важливо в децентралізації? Вона як сама система з часом дозволить всім, тому хоче, а їх частка явно збільшиться, долучитися до процесу формування своєї громади і її будівництва. Це реформа, яка вона дуже сильно парадигмальна, розумієте? Я не знаю, як культурна. Ось. І на території, де на Сході її ну, навіть не було магдебурзького права, пояснити це комунікаційно практично неможливо, поки це не пройде певний час на певній території. Розділяти власть Київську, ну, в смысле центральну власть, ну, да. І на містах, тому що вот эти противопоставления і конфліктність з течением времени, вона буде возрастати. Да, це нормально. Це, дивіться, це Левіафан, от я, вибачте, от Левіафан, да, він здоровий. От що робить, що західна цивілізація, що зробила? Вона його не втримала в стані, що він весь здоровий і контролюється з однієї суб'єкту. А він от розділений, не тільки розділені гілки влади, а ще й на місцеві повноважні. Тим самим вільніша система, розумієте? А то, що він може конкурувати, це абсолютно нормальна річ. А який може йти вопрос, річ децентралізації, якщо существує такий орган, як госказначейство? Громади, по суті, це такий маленький кукольний театр на сьогоднішній день. Поки существує фінансове управління, фінансова можливість государства, я маю в виду центральної власті, проплачивать какие-то моменты, не проплачивать и так далее, то есть влазить не совсем в свои полномочия административным способом, ни о какой децентрализации реальной на местах идти не может. Я погоджую, что финансовая децентрализация – это тоже важная история, как продолжение процесса децентрализации. Но на сегодня просто доведите больше мне интересного аргументами, конкретными, что казначейство валит децентрализацию на места. Почему центральная власть решает, что есть защищенной статьей? Если в детском садике не могут купить средства химзащиты там, или мыло, а энергоносители энергокомпании мы обязаны заплатить. Насколько это будет корректно? Приходя в детский сад или в школу, мы сталкиваемся с тем, что по защищенным статьям нет вопросов, да, все оплачено. Вот. Но монополисты получают деньги по защищенным статьям, а школа или детский сад или больница, они не могут развиваться. Я не хочу прямо говорить, что это в интересах олигархов, но то, что олигархи получают от этого интерес, это так. Есть громады, в них есть спроможність экономично развиваться. Есть ситуации, когда справді дуже важко экономично развиваться.
З приводу економічного розвиватися, я приклад Тростянця завжди даю, де в Україні велика кількість виробників шоколаду і кондитерських виробів повністю переїхав місто Тростянець Сумської області. Там дуже великі податки. До нього там не було. Так? От, окрім прифронтових громад, я абсолютно готовий тут дискутувати і захищати, що більшість громад Донеччини на сьогодні, зокрема, та й Луганщині теж, які десь 40 кілометрів від кордону прифронтових територій, там є нормальні бюджети для, зокрема, бюджету розвитку, щоб брати особливо держава створила який плюс інструмент важливий. Це державний фонд розвитку громад, який, по суті, ти подаєшся і йде співфінансування. Ну, от Валентин затронув ключове таке, мені кажеться, относительно децентралізації, що це інша культура построєння общества і взаємоотношений в обществі. Да, це от, що люди чувствують на собі відповідальність за те, де вони живуть, в яких условиях вони живуть і як вони живуть. І децентралізація якраз і дає цю можливість. Просто, да, как воспользоваться всеми возможностями децентрализации, вот это вопрос. То, что богатые станут богаче, это однозначно объединение, не зря они объединились. Насчет того, что бедные станут беднее, от этой безвыходности у них появится шанс принять такие решения, которые могут изменить и отношение к проблемам, и сам ход истории. Ну, наверное, частично да, частично нет, потому что предсказать, как будет развиваться каждая конкретная громада, очень сложно. Это очень индивидуально. Это зависит от власти, да, личных характеристик, да, угу. Тех людей, которые вошли в эту власть. Да. Это зависит от самой громады, от ее размера, от тех ресурсов, которыми она располагает. Возможно, там найдутся какие-то очень креативные, предприимчивые люди, которые могут придумать какую-то интересную идею. Но до объединения этих людей там не находилось. Ну, а, например, если объединились несколько сел, и земельные ресурсы стали больше, и уже кого-то это больше заинтересует, потому что земли больше, и там можно действительно развернуть уже хорошее там, сельское хозяйство. Та громада будет успешнее, где будут более активны жители и организации гражданского общества. Потому что это как раз реформа не для местной власти. Это реформа для всех жителей громады. Для того, чтобы и их роль в принятии решений, в определении этих решений, в принятии этих решений, в контроле за выполнением, да, этих решений, вот, их роль усилилась. Так, я підтримую тезу Юлії, але... Ну, я не сів, тому що я хочу вірити в цей сценарій. Не хочу вірити в цей сценарій, але виходить, що реально може бути і такий сценарій. Але це є ризик великий, тому реально ті громади, які населення яких буде там більшу активність проявляти, буде там більш вимогливими до тих людей, яких вони обрали, депутатів, голову, які там потім наберуть штат і будуть розвивати громаду, або не будуть її розвивати. Так і в цілому буде життя йти. Тепер сільська місцевість. Вона однозначно виграє, тому що фактично не було нічого, тобто все йшло, весь перерозподіл йшов через районну владу. А тепер вони отримують набагато більше ресурсів фінансових. З децентралізацією в дженерал напрямку в них з'явилось повноваження розпоряджатись землями поза населеними пунктами, бо цього до цього не було. І фактично ті там надходження від там використання земель, вони були тільки виключно в межах населених пунктів. У нас до децентралізації практично абсолютний принцип вирівнювання відбувався, де у громад вбивали мотивацію до розвитку і забирали кошти на так званий надлишок. Зараз процес змінився, у них забирають частину коштів для підтримки бідних громад. Те ж саме. Ось, ні.
але велику значну частину коштів залишають для мотивації формувати інвестиційний клімат. Ні, трошки я просто додам. Насправді механізм бюджетного вирівнювання він не змінився. Як було, так і залишилось, але і збільшилась якби територія сума. І кошти, да? Ну. Тому, ну, тут от там плюс, по відсотково, ні, там, да, і все ж таки по відсотках. Раніше, я пам'ятаю, навіть по місту Донецьк колись було, коли там місто в 2013 році показувало достатньо високі прибутки міста, їх просто забирало казначейство, абсолютно. Зараз такого практично неможливо. Тобто, ось, тому, але до чого я веду? Ми в нюанси ті менше зараз, більше в от що. Що інструмент страхування державою залишений, щоб не було там Детройту абсолютно. Ось тому говорити про те, що децентралізація залишає ті громади, які там хочуть залишатися по якимось різних причинах в найгіршому стані. Ну так ми сказати не можемо. Але разом з цим децентралізація дозволяє багатим громадам йти вперед, як вони можуть. І тим самим збільшувати цей економічний поріг країни, самих от бюджет громад. Тому сама децентралізація, її суть, все ж таки, мені здається, ніяк не слугує обіднінню громад. Так? Смотрите, тоже у нас в дискусії ми все время говоримо, що ми даємо, ну, государство дає органам місцевого самоуправління какие-то там повноваження і так далі. Вот в этом, наверное, наш психологический казус происходит. Не государство должно давать полномочия, а органы местного самоуправления, то есть базовый уровень, должен нанимать государство, государственных менеджеров для выполнения определенных задач. У нас, получается, вся ответственность лежит на государстве, и вот кусочек оторвали, вот занимайтесь там у себя на местах. И от этого у нас психология какая происходит? Что за все отвечает государство. Если мы этот стереотип не поменяем, то вот этот мы будем требовать у власти, дайте нам еще каких-то полномочий. Одна из очень больших проблем в этом объединении – это отсутствие кадрового потенциала. Громады сталкиваются с тем, что они уже вроде как и хотят что-то изменить. Уже вроде как уже и назрело это. Но каким способом? У них нет ресурса кадрового. Кстати, его как нет ни как в больших городах, так и уж тем более на уровне там совсем маленьких сел, поселков. Создание вот этого кадрового потенциала, оно действительно должно создаваться с третьего сектора, с общественных организаций. Але тут якраз місцевий бюджет децентралізації стає цим важливим інструментом, коли людина взагалі усвідомлює, що таке бюджет. І другий момент, що тут важливий не тільки контроль, а і вміння працювати на рівні громадянам на рівні бюджету. Зараз впроваджуються інструменти там і бюджети участі, і взагалі є можливість ставати депутатами, працювати з депутатами, формувати нові місцеві політики, розвитку і бізнесу, і екології, і інфраструктури, і велодоріжки, і інше. Тобто, що тут ми не тільки говоримо про контроль, ось, але й говоримо про якраз здатність на сьогодні не просто там делегувати меру депутатам, хай ділять, що хотять, там будемо критикувати, правильно не зробили, а брати участь безпосередньо у формуванні цього бюджету. Коли ти починаєш вивчати бюджет, ти розумієш, що тут важливо те, що і джерелом є бюджету, а це є саме економіка, як система ведення бізнесу в самому місті. Тому висновок. Не важливіше, а первинніше для громадянина на місцевий бюджет? Да, согласен. І, наверное, контроль, да, действительно, это есть функция контроля. Это способна возможность управлять или возможность влиять. К сожалению, обучиться правильно бюджетному процессу — это такой долгий путь. Приведу такой, была история, не буду говорить город, ну, село, скажем так, в котором был избран мэр, и пришел к начальнику финансового управления и говорит: ну, где этот сейф с деньгами? Начальник финансового управления сказал: о чем вы говорите? Ну, где городской бюджет? Ну, вот бумаги, документы. Так а самих денег нет? Нет. Так тогда для чего я сюда пришел?
Вот понимание депутатов и понимание... и понимаю, кстати, да, после этого он бросил, он не понял, для чего тогда он избрался. И момент бюджетной грамотности, бюджетного понимания, я думаю, что это необходимо спрашивать избирателям, задавать вопросы еще на уровне процесса избирания депутатов. Контроль має бути і над місцевим бюджетом, і над державним. Однаковий. Це все наші гроші. І цей поділ, якби він є фактично умовний. Все одно там через методи фіскальної політики там збираються податки, мита і так далі. А потім вже йде перерозподіл, він фактично умовний, просто десь на який казначейський рахунок, якого органу це падає. Тому потрібно контролювати як державні, так і місцеві бюджети. І на мою думку, зараз паритет на стороні державного бюджету. Тобто, насправді, у нас громадянське суспільство більше переживає реально над якимись там великими цифрами з нулями, їхніми витратами, але реально не вникає те, як витрачаються кошти місцевих бюджетів. І нам, якби цей паритет хоча б догнати на рівень, ну, цей контроль підняти на рівень контролю використання державних коштів. Я повністю підтримую Павла. И моя позиция такая, что контроль общества должен быть за, ну, и государственный бюджет в целом, и местный, тем более, что для себя я его тоже не разделяю, поскольку, ну, это единая финансовая система, вот, и взаимозависимая абсолютно. Знаете, вот в Польше они шли принципом прозрачности и открытости. То есть местные бюджеты должны быть прозрачными и открытыми. И это два разных понятия. Прозрачный — это ясность его изложения, угу, понятная для любого человека, жителя этой громады. Угу. Вот. И открытость, что к нему есть доступ. И вот только на основании, ну, вот это были основные принципы, ну, в том числе контроля, да, угу, за бюджетными, ну, за бюджетом. Это первое. И нам тоже как бы к этому нужно идти. Если мы не будем этого делать, не будем этого требовать, да, от органов власти, они могут и не знать, могут не хотеть. Но к этому нужно стремиться. Это первое. А второе, да, в рамках бюджетной темы, да, у нас есть бюджет участия, так называемый, да, и чем дальше, тем больше он, ну, как бы внедряется, ну, в частности, вот в Киеве, да, мы видим. И я посмотрела вот по сайтам разных советов местных, многие приняли уже это положение об участии, угу, в, ну, так что про Донецк, Славянск, Краматорск принял, вот, Мариуполь зараз, то есть, тобто, да, працюет. Да, но, к сожалению, опять-таки, культуры, да, использование этого инструмента участия или там демократии на местном уровне, да, очень важного инструмента, опять-таки нет. Это как бы поле деятельности для общественных организаций, это и адвокация, и обучение как чиновников, депутатов, так и жителей территориальных громад, так и других, как бы, представителей там, других организаций общественных. Мне кажется, дещо, ну, перебільшеним певна теза, що ми цікавимося більше центральним бюджетом. Чому? Тому що національні ЗМІ в нашому житті грають більше життя і ролі, і вони багато про це говорять. А насправді, от ми з громадами працюємо, в організації у нас сильні громади, у нас проекти дуже непогані, ми по містах. Ну, від міста до міста, звісно, але, повірте, бувають такі, ну, заруби по бюджету місцевому, стільки людей залучається, що і все більше йде тенденція розширення. Ну, хоча по сільським погоджуюся, це ще час, і, ну, там, розумієте, там і спроможності, там, щоб місцеве ЗМІ відкрити, то це треба, ну, культура, да, і ще воно взагалі, так, це вже окрема це історія. Але в там громаді від 30-40 тисяч, там вже актив відбувається. Люди, які не були учасниками громадянського общества, вони потім стали ініціаторами, дальше каких-то движений, каких-то направлений, они стали вовлекаться, они поняли, что они могут влиять на процессы. И это очень важно, что человек становится влияющим на процесс. И дай Бог, чтобы мы все, и все наше общество не разуверилось в этом. С удовольствием, да.